Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Привіт усім, це твій день, це Вова, це Стасія, це Тимурчик. Так? Так, ну, що ви замовчали? Тебе слухаємо. Ну, тому що так, тобі є що сказати, Стасія. Мені є що сказати, дійсно. Ну, знаєте, наші глядачі часто нам закидають, що сертифікати ми купили, постійно тему вакцинації розганяємо, агітуємо. Ну, дійсно, не хотілося б цього робити. Хотілося б розповідати лише позитивні новини і новини, пов'язані з якимось приємними новинами, з тим, як, наприклад, вчора розповідали про те, що хлопцю пересадили серце, і він тепер може жити. Але, знаєте, коли включаються до нас лікарі і розповідають історії про молодих жінок, які зараз можуть загинути від коронавірусу, гинуть, залишають маленьких діточок, то ми просто не можемо бути байдужими. І вчора звернення завідувачки анестезіології та інтенсивної терапії лікарської Львівської лікарні Наталії Металенець сколихнула мережу, і ми, звісно, не змогли теж залишитися осторонь. І її звернення, мені здається, перепостили просто усі, в усіх новинах, всі це побачили, і до нас вона теж вчора вмикалася. Що ж її змусило все ж таки звернутися до українців з тим просто криком душі? Дивіться зараз. Ковід валить з ніг українців. Вчора соцмережі розірвало відео із Львівської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Півсотні пацієнтів у ковід-реанімації – це критичний показник. Та жоден з цих людей не вакцинований. Просто у палаті лікарні завідувачка анестезіології та інтенсивної терапії Наталія Матолінець записала відео, яке нагадує крик душі. Перебіг хвороби у пацієнта вакцинованого і перебіг захворювання у пацієнта, який є невакцинований, це є дві величезні різниці. І, на жаль, пацієнт, який є невакцинований, є в групі ризику летальних наслідків. На жаль, одну з таких пацієнток, маму трьох дітей, лікарям Львівської лікарні врятувати не вдалося. Жінка померла. Двічі ми її реанімували і двічі повертали до життя. В сім'ї є ще троє пацієнтів, які є хворі коронавірусом. Наталія закликає берегти себе і своїх рідних, адже лікарі щодня стоять на варті кожного українця. І кожного разу їм робити це дедалі важче. Вакцинуйтеся, дотримуйтеся правил індивідуального захисту і допоможіть нам справитися з цією епідемією, бо насправді це вже просто не вистачає ні в кого. Просто зараз завідувачка анестезіології та інтенсивної терапії Наталія Матолінець у студії «Твого дня» розкаже, чому деякі лікарі відмовляються вакцинувати пацієнтів. Та що робити, якщо швидка не приїжджає на виклик? Завідувачка відділенням анестезіології та інтенсивної терапії однієї з львівських лікарень Наталія Матолінець в студії «Твого дня». Пані Наталі, ці оплески для вас і для всіх лікарів, які щоденно рятують наші життя, ризикуючи своїм життям. Доброго дня, дякую. Дякую за запрошення. Дякую вам, що ви завітали до нас. Замість того, щоб відпочивати, приїхали зі Львова в Київ і зараз спілкуєтеся з нами. Нам це дуже важливо. Дійсно, ми вчора лише з вами вмикалися і врятували. Просто, знаєте, хочеться сказати, так швидко все це, вся ця хвороба забирає життя і не вистачає просто часу навіть на це. Тому що ми, коли готували лише з вами включення, знали, що ви боретеся за життя цієї жінки, а вже на включенні дізналися, на жаль, що її вже не стало. Пані Наталі, скільки ваш робочий день триває, так, щоб люди могли зрозуміти? Безкінечно. Наш робочий день триває 24 години і не зупиняється ні на мить, тому що пацієнти відділення інтенсивної терапії – це ті пацієнти, від яких, якщо ти відійшов, ти пацієнта втратив. Тому лікарі, медики, молодший медичний персонал, середній медичний персонал працює на межі виснаження. І ми бачимо двічі, другий рік працюємо із цією страшною проблемою, але ця хвиля є значно гіршою, і за даними ВООЗ, і за даними Центру профілактики захворювань американського, є офіційна статистика, яка говорить, що дельта-штам – це є набагато тяжчий перебіг захворювання і набагато більше випадків критичного і дуже тяжкого захворювання із летальними наслідками. Летальність б'є рекорди. Тому ми працюємо дійсно на межі. Так, скажіть, це відбувається в багатьох лікарнях, і я не просто так це кажу. Справа в тому, що моя мама, вона ваша колега, вона лікарка-анестезіолог-реаніматолог в першій міській лікарні міста Житомира, і тому такі історії я чую досить часто, коли спілкуюся з мамулею.
Ну, так, є над чим замислитися, так чи інакше. От ваше звернення вчора, це яке було з палати. Просто знаєте, коли багато хто з людей каже, що корону вигадали, це все, щоб аби зменшити населення. Мені здається, коли ти бачиш такі живі емоції, і людина, яка в цьому просто вариться, то неможливо залишатися осторонь. Це просто що було? Це вже такий крик душі ваш просто. Насправді, так, ви підібрали дуже влучне слово, це дійсно крик душі. Тому що коли ми приймаємо молодих пацієнтів і втрачаємо цих пацієнтів в себе в руках, але десь підсвідомо розуміємо, що, можливо, шанс врятуватися був, можливо, все-таки можна було застосувати вакцинацію. І коли це питання задаєш родичам, і тобі в голос грубо, агресивно відповідають, що ми зомбуємо людей і спотворюємо ситуацію, і насправді цього всього нема, а потім через добу ти виходиш і тим самим людям говориш, що, на жаль, наші дії, всі зусилля є марні, то це дійсно крик душі. І коли я вже записувала це відео-звернення до людей, у мене на меті був один посил і одна така ціль – це все-таки змусити людей задуматися і заставити людей якимсь чином допомогти нам. А насправді в 6 разів знижується летальність і госпіталізація відділення інтенсивної терапії, за даними американських досліджень, якщо пацієнт є вакцинований. Це уявіть собі, яка кількість людей. За долю, за кожною цифрою стоїть чиясь доля. Я знаю, що коли ви їхали до нас, ви буквально в потязі дізналися, що збільшилася кількість ліжок в реанімації, так? Так, ми працюємо другий рік, клініка працює на 730 ліжок ковіду, і відповідно до необхідності ВООЗ є 10-15% ліжок інтенсивної терапії. Ми працювали на 100 ліжок, з яких 50 ковідних, 50 чистої реанімації. В зв'язку з тим, що не справляється система, на межі колапсу медичного, ніхто не відміняв ургенції, ніхто не відміняв травм, ніхто не відміняв інших захворювань, ми всі мусимо допомогти. Прийнято рішення клінікою, генеральним директором Олегом Семчуком про розширення ліжкового фонду до 1000 ліжок стаціонарного ковіду і, відповідно, збільшення кількості ліжок відділення інтенсивної терапії до 150. Але це буде складно, бо медичного персоналу не вистачає це вже сьогодні. Багатошарова ситуація, просто різні виникають моменти. Ну, наприклад, є лікарі, які намагаються людей впевнити в тому, що їм варто все-таки щеплюватися, а є лікарі, які відмовляють пацієнтів від щеплення. Чому це відбувається? Наприклад, ось один з прикладів, так, Тетяна Козмуляк, вона наша глядачка і з нами зараз на прямому зв'язку. Тетяно, вітаємо вас. Відомо, що вам лікарі тричі рекомендували не щеплюватися, так? Якщо не помиляюся. Чому? Справа в тому, що ми вже перехворювали чоловіком, і наразі я годую людьми. Чоловік мій привився, а мені порекомендували, що поки ви годуєте, краще не експериментувати на своїй дитині, на своєму здоров'ю. Тому я хотіла задати запитання, наскільки це безпечно для дитини? І, відповідно, сам паспорт вакцинування, він дійсний на протязі півроку. Чи потрібно кожне півроку вакцинуватись повторно? І яку краще вакцину ви порекомендували? Давайте ми одразу будемо відповідати на питання. Пані Наталя, давайте по першому питанню. Чи можна мамам, які годують дітей, або ж вагітним, давайте одразу розширимо трішки запитання, вакцинуватись? Мамам і вагітним жінкам вакцинуватися можна. А тим, які є в групі ризику, вакцинуватися потрібно обов'язково. Це основна відповідь на ваше запитання. Є умови для вакцинації вагітних і годуючих матерів. Це на сайті Міністерства охорони здоров'я є розписано, яка вакцина кому коли підходить. Але насправді протипоказів до вакцинації годуючій мамі немає. Якщо застосовується вакцина файзерівська, вона є прописана як вакцина для годуючих жінок, а заборонено для годуючих жінок вакцинація коронавак і ковішилд дозволена, коронавак тільки заборонена. Так. А у вагітних жінок групи ризику є так само обов'язкова вакцинація і теж дозволена Модерна і дозволена файзерівська комірнаті вакцина. Пані Наталі, дякуємо вам за відповідь. Пані Тетяно, дякуємо, що доєдналися. Сподіваємося, ви отримали всі відповіді на ваше питання. Так, дякую. Гарного дня. Дякуємо вам. Це була наша постійна глядачка Тетяна Козмуляк. Давайте будемо так розвіювати трішки міфи, тому що нам дуже часто ще наші глядачі пишуть, наприклад, коментар такий, чому в нашій країні не прирівнюють перехворілих до вакцинованих?
прирівняти перехворілого до вакцинованого насправді є неможливим. Вакцинація – це є введення ослабленого вірусу, який допомагає організму при стиканні із зовнішнім вірусом перенести це захворювання легше, так як формується вже особистий імунітет. Вакцинація – це не є 100% гарантія від захворювання, але це є додатковий, я настоюю на тому, що це додатковий шанс для того, щоб пацієнт, який є вакцинований, переніс захворювання в легшій формі. І що найважливіше, це є в 11 разів нижчий ризик летальності, якщо ти вакцинований є вдвічі в порівнянні із пацієнтами, які не вакциновані взагалі. Тому вакцинація – це є шанс врятувати життя. Ось це є основна суть вакцинації. Перехворілі пацієнти можуть бути повторно зараженими в результаті того, що формуються нові штами, мутують, які, на жаль, призводять до повторних захворювань. Я сама перехворіла двічі. Ну, ви ж вакциновані. Скажіть, в вашому відділенні, взагалі, ваші колеги-лікарі всі вакциновані, чи є ті, хто все ж таки проти цього? Ми теж спочатку зустріли новину про вакцинацію, яка в досить короткий період часу була виведена в медицину. Як лікарі, так скептично і придивлялися, багато інформації читали, але безпосередньо практично стикнувшись з ситуацією, коли за ніч 14, 16 до 20 пацієнтів помирало, коли поступало 120 пацієнтів в добу, і ми не могли врятувати великої кількості з них. І подивившись на статистику, коли 500 хворих є в клініці і 50 в реанімації, і жодного пацієнта вакцинованого з них немає, то, напевно, нас оця практика переконала. Вакциновані у відділенні анестезіології інтенсивної терапії, яке я очолюю, є всі медичні працівники. А в клініці більше 90% медичного персоналу є вакциновані тільки за умов абсолютних протипоказів. Але ті медики не допущені до роботи з ковідом, які не вакциновані. Пані Наталі, нам відомо, що вже не вистачає в деяких лікарнях місць для пацієнтів з ковідом. Які обов'язкові ліки мають бути в домашній аптечці для того, щоб в перші хвилини або перші години можна було допомогти собі, якщо все ж таки є ковід, є проблеми з диханням? Знову ж таки, минулого місяця був оновлений протокол Міністерства охорони здоров'я по наданню медичної допомоги, який регламентує чітко використання медикаментів, які застосовуються для лікування ковіду. В першу чергу, якщо це є амбулаторний етап, ви захворіли, з'явилася температура, з'явилася ломота і оці ознаки вірусної такої інтоксикації, цим першим препаратом вибору є парацетамол, який повинен бути в кожного в аптечці домашній. Допустима доза – це не більше 3 грам на добу. Тобто по 1 граму можна тричі приймати його. І другим препаратом вибору це є препарат ібупрофену. Знову ж таки, це препарат, який не завжди дозволений у пацієнтів, які мають артеріальну гіпертензію та серцеві ризики. Але в дозі добовій до 1200 міліграм, а це якщо середня таблетка 200 міліграм до 4-6 є дозволеним. Тобто ці є два препарати основні. Але починати лікування потрібно не із ібупрофену чи парацетамолу, починати лікування потрібно із режиму водного балансу, тобто ми нагідратовуємо організм, п'ємо багато і багато гуляємо на свіжому повітрі із достатнім кисневим забезпеченням. Це такі основні умови для амбулаторного етапу. Але ж є ситуації, коли все, треба викликати швидку і не займатися самолікуванням. Що це за ситуація? Так, і хочу, до речі, звернути увагу, що зараз є почастішала кількість випадків, коли є пізнє звернення, пізня госпіталізація. На жаль, це є причиною того, що ми потім вже не можемо врятувати пацієнта. Тому не зволікайте. Якщо є симптоми підвищеної гарячки, яка не коригується антипіретичними цими препаратами, або яка відразу підростає знову температура, яка є в поєднанні із болем за грудиною, або із падінням сатурації, коли ми одягаємо пульсоксиметр на пальчики, бачимо показники, або просто з відчуттям загальним задишки і погіршеного самопочуття, і погіршеного вдиху, це є ті ознаки, які змушують вже вас звернутися за медичною допомогою, хоча б до сімейного лікаря. Ви сказали сатурація. Яка сатурація може бути небезпечною? Менше 92 – це вже є середня тяжкість, яка потребує вже контролю спеціалізованого лікаря, хоча б сімейного. Пані Наталю, дуже вам вдячні. Мені здається, що можна просто в ваші очі подивитися і все зрозуміло. У нас в студії була завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Львівської лікарні Наталя Мателинець. Дякуємо за вашу працю. Ну, дійсно, хочеться лише оплесками. Ще раз, усім лікарям, які рятують життя і ризикують своїм життям. Дякую. І від мене теж дякую всім медикам. Дякую.
Ну що ж, а далі у нас співачка, телеведуча, наша добра подруга, гумористка Віра Кекелі розповість про свою мрію. Дочекайтеся дуже скоро.